Мед користувався і буде користуватися попитом, мабуть, завжди. Адже цей продукт не лише корисний і багатофункціональний, але й доступний по ціні та має необмежений строк придатності. За словами досвідченого бджоляра Володимира Варпеки, медовий бізнес може бути успішним для пасічника, але якщо він має стартовий капітал та знання. Взагалі-то мені на протязі цих років, коли я займаюся бджільництвом, задавали дуже багато питань. Так, а ти займаєшся, це вигідно? Да, вигідно, але все залежить від того, наскільки серйозно ти цим займаєшся. В нашому районі є пасічники, які займаються цим серйозніше, ніж я. В них більша кількість вуликів, вони поставляють мед за кордон. Тому, дивлячись на те, який буде підхід до справи, якщо ви хочете просто завести 5-10 вуликів і утримувати їх для себе, для того, щоб забезпечити свою родину продуктами бджільництва, це добре. Для того, щоб отримати прибуток, вам потрібно будуть, звісно, і знання, і фінансові вкладення. Адже для того, аби отримати мед, потрібно купити чимало речей – вулики, бджолосім'ї та інше. Наприклад, одна бджолина сім'я коштує 1500 гривень. Для того, щоб створити пасіку, потрібен, звичайно ж, інвентар. Дуже багато інвентарю. Тобто все це потрібно закупити, і безумовно вона буде вигідною. Просто ще на вигідність утримання бджіл дуже впливає погода, погодні умови. В цьому році, у 2016-му, травневого меду було дуже-дуже мало, тому пасічники понесли збитки. Літнього меду, ну, скажімо так, більш-менш нормально, але могло б бути і більше. Все залежить від року. Бджоляр, який вивозить свою пасіку на медозбір з акації, липи, гречки та соняшника, буде мати більше меду, ніж той бджоляр, у якого вулики стоять вдома. Є ще дуже багато систем різних утримання, які також впливають на медозбори. Це конструкції вуликів, багатокорпусна система, лежаки, двохкорпусні дадани. Тобто, дивлячись від того, яку систему утримання обере пасічник. Ще дуже багато залежить від племінної роботи на пасіці. Від бджолиної матки залежить успіх пасічника в медозборі, тому що якщо бджолина матка не змогла дати велику кількість потомства, сім'я не стала мати таку силу до медозбору, звичайно ж, на великий медозбір розраховувати вже не варто. Тому заміна маток, виведення маток – це дуже клопітка робота, яка потребує практики. На успішність медового бізнесу впливає кількість покупців, адже серед пасічників є чимала конкуренція. І тут все залежить від особистих якостей бджоляра та реклами. Медовий бізнес, як і інший бізнес, має свої переваги та недоліки. Але якщо перефразувати відомий вислів, хто не ризикує, той не їсть меду.